стартувало чергове сесійне засідання доволі святково, адже у першу неділю вересня українці відзначають День підприємця. Малий і середній бізнес відіграє значну роль у формуванні міського бюджету, і тому з нагоди професійного свята міська рада хоче нагородити деяких підприємців нашого міста. Опісля усе традиційно – реєстрація депутатів і затвердження порядку денного. Окремі депутати клопотали про винесення на розгляд додаткових питань, а деякі, аби кілька попередньо винесених на сесію питань, доопрацювали і перенесли. У результаті першу пропозицію обранці не підтримали і додатково нічого не розглядали. Про звернення до Верховної Ради України щодо ухвалення антиолігархічного пакету до корінних територій. Дане питання виносилося на розгляд, ви пам'ятаєте, на минулому засіданні сесії. Минулого засідання сесії було знято на довівчення. Я маю інформацію, що пройшло по всіх комісіях. Прошу також врахувати те, що за дане звернення є підписи депутатів закарпатців у Верховній Раді, зокрема наших земляків з Хуста, це Валерія Валерійовича Лунченка, Крулька Івана Івановича та інших депутатів від Закарпатської області. Це питання вже було, це звернення з антиолігархічним пакетом, але воно виносилося на розширене засідання депутатських комісій. До згоди там не дійшли. Ну і депутат, який повторно звертався, трошки лукавить, бо за цей час він мав прийти на кожну комісію і, в принципі, зняти всі, так би мовити, гострі кути, які виникали, які непорозуміння. І стільки всього. Доопрацюють, і ми його винесемо на слідуюче пленарне засідання. Я думаю, що результат голосування чітко показав, що воно просто не було розглянуто детально. Три питання депутати таки зняли з розгляду. У них мова йшла про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення землі окремим підприємствам. Порядок денний уже зі змінами затвердили у цілому. Загалом на сесію було винесено більше двох десятків питань, здебільшого земельні. Прошу підтримати за основу і в цілому. Проєктна ліцензійна організація виготовила звіти, експертні грошові звіти для викупу земельних ділянок і для наповнення бюджету. Це наш обов'язок затвердити ці звіти і щоб надходили кошти в бюджет, тому що я не відкрию вам нічого нового, багато об'єктів в Хусті робиться і це треба фінансувати. Говорила на депутатському засіданні і про заборгованість із виплату освітянам. Зарплатня вчителям – це пряма субвенція державна. Це, звісно, якщо нічого, то десь будемо вишукувати кошти. Такого ще не було за часи нашої першої і другої каденції, бо ми не розрахувалися з вчителями. Частково надійшли, але зараз субвенції не частково надійшли, частково ми вже виплатили. Ну, ще трошки лишаються хвостики, але я думаю, з цим ми також справимося. Крім того, внесли зміни до структури та чисельності виконавчого комітету Ради. Загалом сесія пройшла спокійно.